Поки що немає в нас інформації про зниклих безвісті дітей, йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжуються роботи по розбору безпосередньо завалів в садочку.